З початком Великої війни мільйони українців стали біженцями. Люди вимушено виїхали в інші країни, де все чуже, незнайомі мова і культура. Уже понад рік вони живуть з відчуттям невизначеності і стикаються з різними викликами. Та попри це, вони не хочуть сидіти на шиї держави, яка їх прихистила. Тому шукають себе в новому соціумі. Зокрема, Норвегія прийняла вже понад 40 тисяч українців. Як наші земляки адаптуються у скандинавській країні – далі в сюжеті. Це є культурний центр Фосікляєва, це дуже великий культурний центр юго-восточної Норвегії. Раніше тут була фабрика, яка виробляла тканини, і зараз ця фабрика перероблена в культурний центр. У цьому арт-центрі облаштував творчу резиденцію і український художник-абстракціоніст Володимир Філіпов. Уже понад рік він у колі норвезьких митців. Та все одно відчуває події, які відбуваються за тисячі кілометрів. Кожен день війни в Україні закарбовує на полотні. Важлива робота, така графічна робота. Колись будинки були великими. Ну, ця робота зроблена в 2022-му, ну і зрозуміло, чому саме вона присвячується. Каже, коли в Україні почалася велика війна, творчість поставив на паузу, а потім полилися червоні мотиви. Наразі художник готує велику виставку «Рьот Алтіт Аларм» – «Червоний завжди тривога». Я нічого з собою не привез. Тобто, все я зробив тут. Я сподіваюся, що я такі роботи зроблю великими. Володимир Філіпов родом із Севастополя, виїхав у 2014-му, коли Росія анексувала Крим. В січні 2014-го я зробив останню, ну, намагаюся, може, все ж таки не останню, а крайню, хоча поки що думаю, що останню виставку в Севастопольському художньому музеї. Це була моя така дуже важлива персональна виставка для мене. Тобто я показав роботи, які починав створювати ще в 1987 році. Почав з нуля на Київщині, та через 8 років Росія знову нагадала про себе. Тож довелося шукати прихистку за кордоном. Там митця знали. За свою кар'єру він експонував десятки персональних та групових виставок по всьому світові. Я до цього 5 разів був в Норвегії, мене запрошували як художника в художні студії. І ця країна для мене була зрозуміла з точки зору саме існування як художника. Тим більше, що в Норвегії дуже багато культурних центрів. Кожен, хто завітає до його творчої майстерні, опиняється в коловороті абстракціонізму. Абстракція – єдиний справжній витвір у сучасному мистецтві, переконаний художник. Саме графіка здається мені таким дуже важливим для мене елементом відзеркалювання того, що я бачу навколо себе. За його словами, всі форми та колірні поєднання мають ідею, вираження та смислове навантаження, підпорядковуються певному ритму та гармонії. І наша свідомість серед розмаїття ліній і плям обирає щось своє. Ці такі графічні листи у мене майже пов'язані з тим, що зараз ми ходимо на курси норвезького язика. І дуже багато виявилося інших людей, які приїхали сюди, наприклад, із сирійської війни, із війни в Ефіопії, із Конго. І от це таке відчуття їхніх мов в графічному погляді. Наприклад, на ці листи мене надихнула тігрінія. Це язик еритрійський. Скільки вже створив картину Норвегії, митець не рахує. Каже, кожна робота – то сповідь, емоція в певний момент. А це те, що полічити неможливо. Це роботи саме зроблені з дітьми. Є прем'єр такого майстер-класу, коли дитина щось зображує, потім ми робимо монотипію, і вона дивиться, о, як забавно це вийшло. І дитина каже, о, тут уже я бачу там ліс, тут я бачу вже море. У планах започаткувати студію живопису для дітей та дорослих. Митець переконаний, малювання – це не просто нанесення фарби на поверхню, це арт-терапія. Мені здається, що через роботу з папіром і з живописом людина може знайти якісь виходи
від того состояння, в якому зараз вона знаходиться. Володимир Філіпов творить пензлем у Норвегії, але думками та серцем в Україні. Обіцяє, неодмінно повернеться, щойно скінчиться війна. Коли Україна переможе, нам з вами буде дуже важливо зробити так, щоб війна не повторилася через 10 років. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».